Яка безпекова ситуація на кордоні із РФ і чи спостерігаються скупчення військ ворога? За словами начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, ситуація контрольована. Буду казати вам щиро, я як член Ради оборони області особисто слухаю доповіді прикордонників, розвідників, військових, Служби безпеки України, всіх підрозділів. Ситуація абсолютно нам зрозуміла і вона абсолютно нами контрольована. У ворога на кордоні немає сил засобів, немає того ударного групування, щоб робити вторгнення, захід, заїзд в Суми, Сумську область. Натомість ворог продовжує атакувати Сумщину з неба, тому сумчан та жителів області просять бути обережними і дослухатись до сигналів про повітряну тривогу.